Друзі, ми тут на прогулянці з Росі. І знаєте, що у нас є одна проблемка. Ви б не могли нам, будь ласка, підказати, які відео вам подобаються? Які нам відео знімати? Може, ми будемо відповідати вам на питання. По любим породам собак. Найкраще по малінуа, а по вівчаркам все знаємо. По малінуа краще з цього. По собакам в основному теж. Також можете задавати питаннячка. До речі, навіть можете про котів, тому що у мене ще є 2 коти. Тому задавайте нам питання. І ми зараз в тіньовому бані, тому, будь ласка, можете підписатися, поставити вподобайку, надіслати це відео всім своїм друзям, знайомим, щоб вони також підписалися. І написати, хоча б 3 коментарі, будь ласка. Хоча б, з 3 слів, будь ласка, це мені дуже допоможе. Допомагайте, будь ласка, просувати україномовний контент. Дякую всім за перегляд. І всім па-па! Поруч! Молодець!